Спробувала здійснити одну з своїх мрій, щоб здобути вищу освіту і працювати там, де я завжди хотіла. Хотіла би бути вчителем. Так склалося, що мені потрібно було весь час приділяти діткам, так як вони зараз виросли, то тепер прийшов час реалізовувати свої мрії. Ось так розповідає про сьогоднішнє тестування 42-річна Олена Слободян. Жінка каже, сьогодні здавала ЗНО паралельно із своїм сином. Ніколи не думала, що я буду одночасно здавати зі своїми дітьми, бо донечка вона перебуває за кордоном, але вона поступає так, щоб зробити освіту в освіті. Вона здає свої екзамени. Вчора в неї був екзамен, сьогодні в нас з сином. Так що, люди, мрійте, це безкоштовно. Окрім Олени, ЗНО з історії України в 9-й школі складала випускниця 27-ї школи Христина Проскуренко. Дівчина каже, робота складалась з 60 завдань. Вони були в 4 формах на відповідність. Потрібно було вибрати з 7 запропонованих варіантів 3. Найважче це було, коли були уривки з якихось історичних джерел. І потрібно було від цього джерела зробити завдання. Загалом у 9-й школі ЗНО писали 153 абітурієнти, не прийшли 87 осіб, каже відповідальна за цей пункт Тетяна Щербяк. Цього року є певні зміни, але такої неявки, в принципі, не очікували. У зв'язку з тим, що було скасоване ДПА, і багатьом дітям просто воно було фактично і не потрібно, вони не планують поступати. Ще один пункт тестування – 11-та школа Тернополя. Шановні учасники ЗНО з історії, дівчатка і хлопці, будь ласка, ставайте в дві черги, дотримуйтесь дистанції, бачите, тут є розмітка. Спочатку ви підходите до медичних працівників, потім демонструєте свої документи, потім алфавітний список. І руки обробляємо, не забувайте. Я вирішила здати всі ЗНО, оскільки мені цікаво, наскільки я пройду його, і просто для досвіду. Мальвіна Чудик із Великих Бірок розповідає, як готувалась до ЗНО. Готувалася цілий рік в школі спочатку, потім у зв'язку з коронавірусом довелося ходити на репетиторство дистанційно. В 11-й школі тестування складали 172 учасники в 16 аудиторіях, каже відповідальний за цей пункт Павло Літинський. За його словами, не прийшли на ЗНО 83 учасники. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.